Позафракційний депутат Сергій Клюєв, з якого вчора Верховна Рада зняла недоторканність, намагався вилетіти з України до Австрії. Українські прикордонники його не випустили. Депутат цим обурений та запевняє, прямував до Відня, щоб зустрітися зі своїми адвокатами, а також хотів дати пояснення чиновникам ЄС напередодні розгляду питання про продовження запроваджених проти нього санкцій Євросоюзу. До Генпрокуратури чи інших правоохоронних органів в Україні Клюєв обіцяє справно ходити. Нагадаю, вчора Клюєва позбавили депутатського імунітету. Генпрокуратура заявила, що брати Андрій та Сергій Клюєви незаконно прибрали до рук завод напівпровідників у Запоріжжі і добилися обслуговування його кредиту за рахунок бюджетних коштів, які повинні були направити дітям та інвалідам. Андрій Клюєв утік з України після перемоги Майдану.